Ще питання, на твою думку, чи вже виконана місія Майдану, власне, Революції Гідності? Ну, по-перше, треба зробити акценти, що ми вважаємо Майданом. Зібрання людей, яке в той момент найактивніших подій, це був Майдан. Те, що зараз там відбувається, я би не сказав, що це напряму пов'язано з революційними подіями чи з Майданом. Але до теми ближче, місія Майдану далеко не виконана, тому що, скажімо, основні речі, про які говорилося, це ліквідація режиму внутрішньої окупації, вона не здійснена, тому що, скажімо, там змінилися якісь персоналії, але система як була гнилою, смердючою, такою вона і лишилася. Відповідно, потреба революційної діяльності, вона продовжується. І зараз ми бачимо це, ну, скажімо, досить чітко. От. Плюс появився в нас ще зовнішня загроза, це зовнішня окупація. В нас фактично відібрали Крим і знову ж таки, ну, звичайно, винні в цьому всі українці, але в першу чергу режим внутрішньої окупації. Тому що якби в нас був побудований український лад на, скажімо, українських предковічних традиціях, то в нас би було міцне військо. Тому що це, скажімо, є для українців, це для українців є традиційно, щоб в нас була завжди сильна армія. Бо коли в нас була міцна держава, наприклад, за київських часів Київської Русі, чи за часів козацької держави, тоді в нас було велике військо. Друге запитання. Зараз у Тернополі проводять ремонти тротуарів і також ремонтують біля набережної ставу доріжки, ну і власне саму набережну ставу, але тернополяни нарікають, що, мовляв, краще би покращували дороги, де насичений рух транспорту. На твою думку, так це чи не так? Тобто, що краще ремонтувати зараз нагально? В залежності, яку влада сповідує ціль, коли вона це робить. Звичайно, що зробивши дорогу, це вплине на одну категорію населення, на водіїв. Зробивши тротуар, це вплине на іншу категорію людей, на тих, які відпочивають і так далі. От. На мою думку, працювати мали би і там, і там. Але знову ж таки треба дослідити конкретно це питання і там, де найбільша потреба, там і робити. Не робити там якісь речі для популізму, як це там якісь, не знаю, фонтани зараз почати робити. Це є неприйнятним, тому що є у нас такі дороги, де ями по коліна, і в першу чергу пасувало би поремонтувати там, якщо ми говоримо про якісь соціальні такі речі. І третє питання таке більш лайтове, так. Що потрібно тернополянам для того, аби вони себе почували щасливими? Це знову ж таки треба запитатися в кожного, що для нього є пріоритетним. Ну, а для тебе що є пріоритетним? Для мене, звичайно, пріоритетним в цьому житті, щоб, скажімо, мої діти не мали потреби виборювати десь свою державу чи там відстоювати якісь свої права якимось там, не знаю, можливо, навіть, не дай Боже, там збройними методами. От. Для мене пріоритетним є в цьому житті, щоб ми зараз, в цей час, коли Бог нам дав ті всі можливості, довершили ті всі революційні процеси і, скажімо, знищили спочатку зовнішню окупацію, тоді ліквідували внутрішню окупацію, ліквідували диктатуру капіталу, диктатуру олігархії. От, і побудували, звичайно, на тій землі, яку нам наділив Бог, справедливу українську національну державу, де кожен українець буде, скажімо, почувати себе гідним, де кожен українець буде мати право і обов'язок і буде дотримуватися і першого, і другого.